Вітаю, вітаю. Так, все ввімкнено. Окей. Всіх вітаю. Мене звати Віталій Ковач. Я член Італійської асоціації сомельє. Зараз більш детальніше познайомимося. Тільки встиг, тому що сьогодні проходить в Києві винна виставка Wine and Spirit. Чесно кажучи, думав, що прийдеться з машиною вімкнути прямий ефір для того, щоб все ж таки бути вчасним. І так, нагадую, ми кожної п'ятниці зустрічаємось з вами для того, якщо так би мовити, синхронізуватися, що стосується спільної дегустації. Тому що можна прекрасно робити ввечері в п'ятницю після важкого тижня роботи, звісно, трошки відпочити. І аби трошки відпочити, для цього знадобиться в якійсь мірі келих гарного вина. Тому ми будемо сьогодні спілкуватися, звісно, про вино. Але перед тим, як ми почнемо, як дехто ще приєднається, або будете дивитися в записі, давайте я представлюся, ви також напишете, звідки ви, як вас звати. Я Віталій Ковач, член Італійської асоціації сомельє, професійний сомельє. Є своя школа сомельє, відкрита у 2010 році, тому ви можете приходити до нас навчатися як в форматі офлайн, але тимчасово ми зараз це не проводимо, але в онлайні, звісно, ми вас всіх чекаємо. Також є амбасадор декількох брендів, в першу чергу український – це Шато Чезай з рідного Закарпаття, також Віла Санді і, звісно, є ще декілька брендів міцного алкоголю з Іспанії, про які якось згодом вам обов'язково розповім. Також, напевно, вартує зазначити, що я перший на території СНД, хто отримав винну карту від журнала Wine Spectator нагороду 2 роки поспіль. Тому, як то кажуть, винна карта, яка вміщує, я вже, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, 860 чи 890 позицій вина. Повірте, у 2002 році це мега круто. Тому є, як то кажуть, розуміння і поняття, який взірець потрібно обрати на ту чи іншу подію. Отже, будемо продовжувати, але хочу нагадати, що у нас кожного разу, коли ми починаємо свою рубрику «Шалений ніс» на моєму YouTube-каналі кожної п'ятниці, є гарна, така собі приємна складова. А саме, якщо ви бажаєте отримати безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача в форматі онлайн, то вам достатньо, коли ви це відео завершите дивитись, а тим паче, якщо ви не в прямому ефірі, залишите свої коментарі під відео, і таким чином ми зможемо на наступному ефірі розіграти, і 3 щасливчика отримують, повторюсь, безкоштовний сертифікат на навчання в школі. Отже, звісно, у нас є такі 3 щасливчика з минулого відео, там у нас є декілька коментарів, тому давайте я вам продемонструю, і ми таким чином зможемо визначити зараз переможців. Отже, так, є. Що ми робимо? Робимо дуже швидко, створюємо. Так, створюємо розіграш на Ютубі. Так, все у нас відображається, супер. Ось так. Беремо вкладку саме з того відео, яке приймає участь. А це саме відео минулого нашого стріму. Так, кожен раз треба давати дозвіл на трансляцію відео. Що ж таке? Ну окей. Одним словом, ви бачите, що це відео є «Шалений ніс», де була розмова про унікальне вино, яке робиться по технології апасіменто. І таким чином у нас було коментарі. Так, завантажуємо коментарі. Бачимо 7 коментарів, 134 перегляди. Так, нам потрібно тут, так, вам видно. Нам потрібно тут зазначити, що у нас є 3 переможця. Так, 10 секунд на старт. Ось вони у нас. Так, confirm. Старт. Ну що, давайте. 8. Хто ці переможці? Хто буде тим щасливчиком? Так, ура! Форест Вест 1, Ірина Курдінович 533, Геннадій Кочетков 1246. Пишіть нам, і таким чином
ми надішлемо вам доступ до навчання в нашій школі сомельє. Супер. Окей, давайте тоді продовжимо сьогоднішню нашу тему. Повторюсь, якщо ви хочете так в режимі онлайн зі мною дегустувати вино, вам достатньо кожного понеділка зайти на YouTube канал Віталія Ковача, подивитися в прямих ефірах, вкладка наживо, яка тема наступного нашого відео. Подивитися, де це вино можна придбати. В даному випадку це вино було з магазину Оквайн. І таким чином ми з вами одночасно, повторюсь, головна місія саме цього стріму полягає в тому, що ми одночасно відкорковуємо одну ту саму пляшку вина і, звісно, насолоджуємось ним. Ну, той, хто буде дивитися в перегляді, то, звісно, може собі індивідуально до цього приєднатися. Окей. Ми по конкурсу пройшли. Все-таки вам розповісти, чому саме ця тема була обрана сьогоднішнього, як то кажуть, стріму, чому саме така пляшка вина, яка зветься Тардо Совіньйон Tre Venezii, виробник Віла Санді. Ну, насправді є декілька причин. Одна з них найголовніша – це те, що дійсно цей сорт винограду, точніше, ця позиція вина є дійсно абсолютно незвичною з тою, яку ви звикли зустрічати з точки зору смаку та аромату і загалом стилю сорту винограду Sauvignon Blanc. І я вирішив її обрати, тому що коли я відкорковую знайомим, друзям, то вони трохи дивуються. Чому дивуються, я вам розповім, звісно, пізніше. Плюс, спостерігаючи за своїми друзями, коли відкорковую цю пляшку вина, наливаю, то чомусь вони тягнуться за телефоном і фотографують етикетку. Ну і, звісно, для мене це перший показник, що вино сподобалось, хочуть зафіксувати, аби потім придбати. Ну і третя, одна із важливих складових, окрім того, що це, так би мовити, не розповсюджена, такий свій маленький ексклюзив, це те, що я є бренд-амбасадор Віле Санді, і мені хочеться, звісно, продемонструвати одну з тих позицій, яка дійсно користується великим попитом, і щоб ви так само могли цим насолодитись. Тому, повертаючись до назви цього вина, яка вміщує в тому числі сорт винограду Sauvignon Blanc, хочеться сказати, що це сорт винограду, який на сьогоднішній день є один із найпопулярніших на всій планеті Земля. Цьому є декілька причин. Одна із головних, звісно, це його, як то кажуть, відсутність капризу, що стосується клімату, тому що це сорт винограду, який росте досить і з однієї сторони прохолодному клімату, з іншої сторони в більш жаркому клімату, але в будь-якому випадку це той сорт винограду, напевно, все-таки, я думаю, як і шардоне, який ви знайдете абсолютно в різних державах світу, і таким чином, звісно, асортимент тої чи іншої держави буде мати певного роду свою стилістику вина. Отже, друга складова, дуже яка мега, я б сказав, вплинула на популярність цього сорту винограду. Ми сьогодні, звісно, будемо не про цю тему спілкуватися, але якось ми розглянемо і окремо таку державу, як Нову Зеландію, тому що, на мою думку, не дивлячись на те, що сам сорт винограду Sauvignon Blanc родом з Франції, конкретно долини Луари, і там він, в принципі, культивувався завжди, і там дійсно є достойні і гідні взірці нашої уваги, але величезну світову популярність цього вина ми маємо і отримали завдяки такій державі, як Нова Зеландія, тому що їхня стилістика Sauvignon Blanc, прохолодного клімату, такого хрусткого, мегаінтенсивного в ароматиці, з однієї сторони, начебто типової, але з іншої сторони, з більшим проявом тропічних фруктів. Ну, одним словом, там багато, насправді, гама аромату є, яка дозволяє насолоджуватися цим сортом винограду. Я думаю, ні для кого не секрет, що біле вино, сорт винограду Sauvignon Blanc з Нової Зеландії – це, так би мовити, хіт всіх розуміннях цього слова. Завдяки одній, насправді, виноробні Кло Дюбе, яка була одна із перших, яка виростила сорт винограду Sauvignon Blanc в Новій Зеландії. Це було в далеких наприкінці 1980-х роках, і таким чином з часом ця популярність набрала неймовірного, як то кажуть, неймовірної швидкості. На сьогоднішній день інша частина світу, в тому числі там новий світ а-ля Чилі, Аргентини, Сполучені Штати і так далі, в тому числі Стара Європа, культивує сорт винограду і, звісно, в якійсь мірі користується цією популярністю цього сорту винограду. Але якщо ви хочете здивувати того, хто п'є загалом вино і хто п'є його давно,
І він каже: я не хочу Sauvignon Blanc з Нової Зеландії, він мені занадто парфумований, він занадто такий простий і так далі. То перед вами якраз пляшка вина Тардо, яке дозволить абсолютно здивувати навіть в даному випадку, повторюсь, професіонала, який давно споживає той чи інший сорт винограду, особливо коли ми говоримо про сорт винограду Sauvignon Blanc. Загалом, що ще вартує сказати про цю складову? Це одне із таких популярних вин в Італії. Я не кажу зараз конкретно про вино Тардо, я зараз кажу про конкретно апеласьйон, з якого воно походить. Чому? Тому що ви побачите тут красиву назву Tre Venezie, тобто Три Венеції. Що вона в собі, як то кажуть, вміщує? По-перше, це вино категорії IGT. В Італії, нагадаю, є, так би мовити, базові категорії вин. Це віно да тавола, тобто столове вино, далі йде IGT, індикаціоне географіка типіка, далі DOC, домінаціоне оріджина контролата, і найвища ступінь якості – це DOCG, домінаціоне оріджина контролата e гарантіта. І коли ми говоримо про місцеве вино, це завжди вина, які виробляються з більших, як то кажуть, зон. І, так би мовити, можна було б спокійно зазначити, що столові вина, це, умовно кажучи, можна з усієї Італії, якщо це віно да тавола з Італії. Далі географічне означення вина IGT, це є менша зона, але все рівно вона залишається досить величезною. Далі DOC буде ще з меншої зони конкретного регіону, хоча бувають інколи ситуації, що DOC як зона заходить і на ту, і іншу виноробний регіон. Ну і DOCG, вона, звісно, буде ще меншою. Тому, повертаючись до категорії IGT, це є зона досить велика, вона є досить розповсюджена, і, як на мою думку, це було дуже правильно зроблено зі сторони людей, пов'язаних з виноградарством. Чому? Тому що вона вміщує в собі і виноробний регіон Венето, і виноробний регіон Трентіно-Альто Адідже, і виноробний регіон Фріулі-Венеція Джулія. Тобто, так би мовити, звісно, три Венеції, такі навколо міста Венеція. Про що це говорить? Це говорить про те, що виноград і загалом всі виноробні, які культивують виноград, вони мають можливість вирощувати виноград конкретних сортів в себе, виробляти і випускати вино під лейбою Tre Venezie, IGT Tre Venezie. В даному випадку не всі, насправді, провінції цих регіонів приймають участь з точки зору дозволу. Якщо ми говоримо, до речі, про регіон Трентіно-Альто Адідже, то там тільки південна його частина, регіон Трентіно, приймає участь. І таким чином ми можемо в якійсь мірі гарантувати, що яке би вино не купили з написом Tre Venezie, ви отримуєте плюс-мінус однакової стилістики вино. Там, де більший акцент все-таки робиться на сортову складову, це є досить питке, свіже вино, яке таким чином буде гарно втомовувати справу, а як максимум транслювати свою сортову характеристику. І дозволено в цій зоні по законодавчим форматам робити як біле вино, так рожеве вино, червоне і ігристе. І в тому числі, до речі, червоне новело. Россо Новело. І таким чином можна спокійно сказати, що майже всі типи вин ця категорія може по собі замістити. І ви, до речі, я думаю, кожен з вас пив вино Tre Venezie, але сорту винограду Pinot Grigio або, як приклад, Шардоне. Тому що Sauvignon Blanc в глобальному своєму форматі, якщо ми візьмемо ці зони, не так вже багато вирощують, все-таки більше віддають перевагу Pinot Grigio, тому що він в якійсь мірі досить популярне, якщо ми говоримо вино з Італії. Але у нас сьогодні Sauvignon Blanc, і це в якійсь мірі, конкретно, до речі, він з регіону Венето, він не має нічого спільного, якщо я не помиляю, точно не має нічого спільного з регіоном Альто Адідже, Трентіно точніше, можливо, з Фріулі, Венеція, Джулія, трошки якби звідти є з точки зору географії своєї. Що ще вартує зазначити? Те, що коли ми говоримо про Tre Venezie, це ніколи не буде вино якимось наддорогим. Як мінімум, я в своєму житті не зустрічав, а не дивлячись на те, що, повторюсь, ми можемо зустріти досить гарний зірець для розуміння. Ця пляшка коштує 425 гривень, здається, десь так. Ну, тобто, одним словом, орієнтир 10 євро за пляшку такої якості. Ну, тут, як то кажуть, вам оцінювати її з точки зору, вартує вона чи ні, на мою думку, абсолютно гідна. Але зробив для нас це вино
виробник, якого ви всі, звісно, можете знати, знову ж таки, знати завдяки зовсім іншому продукту, а конкретно Prosecco, тому що Віла Санді, яка є виробником цього вина, ось цю вілу ви бачите тут, вона є, перш за все, популярна на сьогоднішній день завдяки такій категорії, як Prosecco. Ми сьогодні про неї не будемо абсолютно розмовляти, про цю категорію вина. Це буде окремо у нас відео якось, тому що Prosecco на сьогоднішній день також заслуговує величезної уваги, як мінімум, по об'єму продажів, тому що 500 мільйона пляшок не продається ні з одного виноробного зони в цілому світі. Повертаємось до Віли Санді. Віла Санді – це виноробня, яка була документально, так би мовити, заснована в далекому 1920-х роках завдяки Маріо Полегато, з часом якого естафету в цій справі взяв після Другої світової війни вже Діво, і після того цю справу завдяки батьку, яка була основана, взяла естафету його дружина Амалія Моретті. І на сьогоднішній день ми дійшли вже до того покоління, де Джан Карло Моретті Полегато та його брат займалися цією виноробнею, і дуже слушно, тому що брат був його виноробом, а Джан Карло, він займався фінансовим менеджментом цієї виноробні. А в 1960-70-х роках вони придбали конкретно цю вілу, яка є венеціанського стилю, дуже прекрасна. Я потім якимось чином вам її продемонструю. І таким чином вони почали розширювати свою лінійку вина. І на сьогоднішній день, в тому числі, повторюсь, ви можете знайти окремі сухі вина, а не тільки ігристі, на яких вони спеціалізуються і отримали світову славу. Але для того, щоб ви запам'ятали цю родину Моретті Полегато, я б хотів вам розповісти дуже цікаву історію, тому що ми знаємо, коли люба родина виробляє вино, то, звісно, одною з головних складових є це промо цього вина. Тобто їздити по всьому світу, проводити дегустацію, ознайомлювати своїм продуктом і так далі. Так ось, коли брат сеньора Джан Карло Моретті Полегато поїхав в Сполучені Штати Америки проводити дегустацію, він займався спортом, бігом, то він замочив свої кросівки, бігаючи на пляжі моря. І таким чином, звісно, коли ви відряджені, ви самі розумієте, наскільки це неприємно, незручно залишитись без додаткових, як то мінімум, пари взуття. І він собі задав питання, а чому ми користуємося взуттям, яке не дихає? І таким чином створив для себе бренд, новий бренд взуття, в який він вірив і вважав, що ця технологія має право на життя. Він ходив з цією ідеєю, як початком нового бізнесу, до всіх на той момент відомих компаній світу, які виготовляють взуття. Остання компанія, до якої він звертався, це була компанія Puma. І ви не повірите, але як часто буває, всі компанії сказали йому: дякуємо за пропозицію, але в нас все добре, у вас все получиться, але ми не готові приймати в цьому участь. І повернувшись, як то кажуть, після цих всіх розчарувань, він все-таки забрав свою частину долі бізнесу, яка була передана від батьків, яка зветься виноробня Віла Санді. Заснував нову компанію по виробництву взуття, назвав її Geox. Я думаю, вона вам всім відома, тому що в неї девіз «Взуття, яке дихає». І на сьогоднішній день це вже є велика лінійка одежі. Але ми зараз не про це, а про те, що як, казалось би, одна складова і спадкова справа виноробства інколи може перетворитися завдяки простій ідеї абсолютно інший бізнес, який також стає популярним у всьому світі. Я, до речі, знаю конкретну історію, що після цього компанія Puma зверталася до брата Джан Карло Моретті, його звати Маріо, для того, щоб бути співвласником компанії, щоб викупити частину, але він так само їм подякує, як вони йому певний свій період часу. Отже, таким чином, до речі, він входить в список один із найбагатших людей Європи, і він транслюється як та людина, яка розбагатіла завдяки своїй ідеї. Тобто дуже така цікава історія. Добре, повертаємось до вина, тому що треба буде нам дегустувати його. Повертаючись до Віли Санді, хочеться ще зазначити, що окрім того, що є тихі вина, конкретно з регіону Венето, цієї виноробні є також з регіону Фріулі Венеція Джулія, дуже прекрасна виноробня. Сподіваюсь, ми її також з вами якось продегустуємо. Це виноробні Борго Конвенті.
також здебільшого білі, дуже хрусткі, ефектні. А так, щоб завершити про віллу Санді, то просто скажу, що на сьогоднішній день є вже наступне покоління, яке буде потихеньку, як то кажуть, підхватувати естафету наступного покоління керування виноробною. Молоді Діва та Леонардо, які вже завершили навчання. Ми їх в майбутньому побачимо в процесі бізнесу виноробства. Що єдине ще скажу про віллу Санді, це те, що в них є надзвичайний просеко, який зветься Ларіветта, Вілла Ларіветта, який багато років поспіль отримує 3 бокали від Гамберо Россо. Це найвища нагорода якості вина в Італії. Але ми про це потім поговоримо, обов'язково з вами продегустуємо і завчасно поспілкуємось. Отже, повертаючись до вина, що хочеться ще сказати про саму позицію, це те, що якщо ми говоримо про її назву «тардо», да, тобто той, хто знає латинь, він зрозуміє, що це щось пов'язано з тим, що пізно, тому що коли я вам говорив про якусь особливість цього вина, вона полягала перш за все в тій ситуації, що це незвичний савіньон. Савіньон, як правило, збирають максимально таким, навіть трошки недозрілим, для того, щоб він мав таку, знаєте, цікаву хрустку складову в ароматі та смаку, він був свіжий, легкий, питкий і так далі. Але винороб Вілли Санді, він вирішив зробити абсолютно іншу стилістику, і він це продемонстрував навіть на своїй етикетці завдяки слову «тардо», тому що «тардо» дослівний переклад як «пізно», «пізній». Тому що насправді збір винограду для цього вина, він збирається приблизно на 7-14 днів пізніше, в залежності, звісно, від кліматичних умов, від стандартного свого формату. І таким чином вино має в прямому сенсі, я б назвав такі перезрілі відтінки сорту винограду Савіньйон, що, як правило, ви не зустрінете в інших Савіньйон Бланах. І саме цим він відрізняється. Звісно, ми з вами продегустуємо, але перед тим, як будемо дегустувати, хотів ще звернути вашу увагу на візуальну складову. Я не знаю, наскільки камера ефектно передасть колір цієї пляшки, тому що вона така, знаєте, начебто помаранчево, гірчично, от такого якогось відтінку, дуже цікава з точки зору візуальної складової. Дуже відомий дизайнер малював цей стиль, тому що чому кажу цей стиль? Тому що в цій серії є ще також 2 інших вина. Манзоні Б'янко з білою етикеткою і сорт винограду Рабозо. Це виключно сорт винограду з регіону Венету, він темно-синьої етикетки. Тому загалом вони дивляться досить ефектно. Окей, до речі, якщо у вас є запитання, я прошу їх обов'язково озвучуйте, поки я дивлюся паралельно на інший екран, щоб не втратити послідовність в трансляції. Чекаю на запитання, обов'язково пишіть. А я буду потихеньку переходити на те, щоб відкоркувати вам пляшку. До речі, знаєте, що мене здивувало? Одне з найрозповсюдженіших і паралельно одне з найбільш переглядаючих відео – це те, як відкоркувати пляшку вина. Мене це трошки, звісно, здивувало, тому що я, напевно, давно з вином працюю. Мені здавалося, що це для всіх все-таки зрозуміло, але все-таки раз статистика потребує, то давайте я вам про це ще раз скажу. По-перше, ніж сомельє. Він має сам ніж, який дозволяє обрізати капсулу, має 2 ступеньки, такі сходинки, одна і друга, яка дозволяє нам витягувати корок, і, звісно, має спіральку, яка покрита в даному випадку тефлоном. Я спробую це зробити сидячи, тому що інакше з кадру вийду, але тут найголовніша складова, як правильно відрізати капсулу. Отже, маючи ніж, ми кладемо етикеткою, звісно, до, в даному випадку, глядача, і таким чином, кладучи палець, от дивіться, з іншої сторони, а ножик з цієї сторони. Ми беремо, раз прорізаємо, потім палець з цієї сторони, тобто нам треба палець захищати від ножа, що якщо він зіскочить, таким чином, щоб він не порізав. Робимо це декілька разів. Чому? Тому що наша капсула, якщо вона алюмінієва, то може, звісно, з першого разу не прорізатись. Для того, щоб її зняти, знову ж таки, палець знаходиться на протилежній стороні, і ми беремо, так, я хочу і в камеру дивитися сюди, і ножиком отак робимо, і що ми знімаємо акуратно повністю капсулу. Тобто наша горлишко в даному випадку, зверніть увагу, воно має бути повністю, так би мовити, оголене. Але не з верхньої сторони, ось тут,
а з нижньої сторони. Так, щоб ваш штопор, якщо ви ведете, він раз і вперся сюди. Це є важлива складова. Далі ми беремо спіраль нашу і, знову ж таки, верхньою частиною, ця, яка дивиться зараз вниз, спробую якимось чином, щоб ви побачили, ми беремо і туди просто їх фізично сильно засовуємо. Раз. І дивіться, в мене штопор стоїть. Я ще не крутив його, ну майже зробив там, не знаю, 1/3 оберта, можливо, трошки менше. І вкручуємо тихенько. Скільки вкручувати? Тут важливо, звісно, не пробити корок, тому що якщо ви учасник якогось міжнародного конкурсу, то вам, звісно, не зарахують це як ідеальне відкриття пляшки. Тому з мого досвіду я ось на цьому етапі зупинюся. І далі є також одна велика проблема, яку багато хто допускає, таким чином ламає корок. Посилаючись після цього, що начебто корок був сухий, тому він зламався. Але якщо ви, повірте, правильно відкорковуєте вино, навіть якщо він буде сухий, він все-таки вийде в цілому своєму форматі. Отже, кладемо першу сходинку, повторюсь, тут їх дві, тому це є досить, ну не те, щоб ідеальний, я все-таки назвав коркотяг для сомельє. І для того, щоб ви не зламали корок, це дуже важливо. Ви можете, як правило, так люди беруть, тянуть, і вони просто в прямому сенсі от сюди пробують тягнути. І таким чином ваш корок починає згинатися, він ламається. Щоб ніколи цього не допустити, візьміть свій коркотяг, покладіть палець сюди, і ви будете опиратися на палець, і таким чином ваш корок буде рівно виходити. Ось так. Раз. Більше не можемо витягнути, тому що більше сходинка оця не дозволяє. Тому ми знову згинаємо, кладемо наступну другу сходинку. Знову тут палець тримаємо. Це важлива складова для секрету, як то кажуть, правильне відкриття. І знову тянемо. Нам не треба цей звук такий, знаєте, такий, ну, класичний такий. Тобто ми одним словом його беремо, можемо таким чином залишити і потім уже руками. Раз і все. Тільки маленький такий поштовх, такий повітря туди потрапило і все. Ну, а зараз традиційно, який він прекрасний. Ми зараз до ароматики дійдемо, одразу приємні. До речі, я відкрив не ту пляшку, в мене є охолоджена пляшка, я хотів для себе, вона в термосі, але заговорився і відкрив все-таки не ту пляшку. Окей, дві не будемо відкорковувати, але в будь-якому випадку правильне відкриття на сьогоднішній день ви вже побачили і будете мати можливість його повторювати вдома. Відкриваємо. Коркотяг склали. Корок, чому я понюхав, до речі, тому що якщо нам справа з натуральним корком є, насправді це не натуральний, це агломерований, тобто він склеєний з маленьких частинок. Він, звісно, в плані цінової категорії більш доступніший, ніж цільний корок. Але враховуючи, що це вино, яке має 12,5% алкоголю, тобто ми апріорі бачимо, що воно досить буде свіже, питке, не дивлячись на пізній збір, і яка транслює свою стилістику, це все рівно вино не те, яке можна зберігати, для прикладу, там 5 чи 10 років. Ну, 5 ще можливо, як експеримент. Я, до речі, мені зараз прийшла гарна ідея все-таки пляшку покласти, подивитися, яким воно буде згодом, тому що в нас урожай 2002 року, і таким чином йому на сьогоднішній день вже більше, ніж 1,5 року, і він має свою складову. Але скуштувати його в 5-річному віці буде цікаво. Буде цікаво, тому корок, одним словом, він спокійно ці 5 років витримає, а ми з вами будемо продовжувати дегустувати. Давайте я відкрию все-таки холодне вино, тому що тепле, біле, воно не те вино, яке вартує нашої уваги. І таким чином буде правильно відкоркувати, і ви побачите це вже більш в стандартному форматі, без коментарів. Тобто раз, два, 3. І все. Тобто наша головна складова, як завжди, горлишко пляшки має бути повністю відкрите. Я вже трошки, коли ви багато відкриваєте, то, звісно, ви собі можете дозволити ось такі речі, ну, якісь такі фінти, назвемо це. Кожна пляшка, кожен корок – це щось ефектне і гарне. Окей. А зараз до мене у вас буде питання. Скажіть, будь ласка, я можу проекспериментувати, налити вино біле. Ось такий келих. Я його тут покладу. Ось такий келих. Ось тут покладу.
Ось такий, більш витягнутий, з меншим об'ємом чаші. Круглий. Чи ось такий, вузенький і менший. Давайте так. Перший номер, другий, третій, четвертий, п'ятий. Напишіть свою ідею, свою думку, який келих ви би взяли для відкорковування цього, не для відкорковування, а для дегустації білого вина сорту винограду Sauvignon Blanc. До речі, хочу нагадати, що сорт винограду Sauvignon Blanc – це є ароматичний сорт винограду. Є одна із версій, що це сорт винограду, який загалом є випадково схрещеним трамінером рожевим та сортом винограду Chenin Blanc. Ну, як одна із версій в теорії можлива, тому що ароматика цього сорту, вона дійсно дуже ефектна. Отже, ви пишете цифру, з якого келиха ви продегустували. Я в теорії, з тої теорії, що мені відомо, я би обрав ось цей келих, але з вашого дозволу хочу зробити невеличкий експеримент. Тому експеримент заключається так. Раз, два, три, 4, 5. Що це дозволить? Дозволить зрозуміти, який келих найкраще підійде. З вашого дозволу я на 30 секунд відійду. Давайте так. Ось ці точно ні. З цих трьох дуже цікава складова вибудовується. Чому? Інтенсивна ароматика. Тут менш інтенсивна, але вона така, знаєте, це, можливо, і психологічна складова, така більш розширена з точки зору от такого спектру. Тобто вона не тонка, не висока. Парадокс, але я вам скажу відверто, я завжди, всі, хто мене знає, вони знають моє відношення до келиха Riedel 001, який вміщує собі 995 мл. І таким чином він є універсальним дегустаційним келихом. Скільки вин я не дегустував, в цьому келиху вино максимально розкривається. Це, звісно, його кладе в пріоритетну складову, і наразі так само. Що ж, давайте дегустувати. Так, перше, що ми будемо з вами оцінювати, це, звісно, візуальну складову. Ну, сьогодні, до речі, там продегустував 47 зірців, і більшість із них, як вина сучасні, коли говориться про прозорість вина, про його блискучість, то це завжди максимальна оцінка. Чому? Ну і плюс, якщо ми оцінюємо колір, типовість, тому що колір в даному випадку для совіньйона солом'яний, він є більш ніж типовий. Тому ці оцінки, вони завжди, цей опис, він завжди отримує найвищу оцінку, тому що технічно вина настільки досконалі, що рідко буває, коли вони не дотягують до цього спектру. Далі, другий чинник, який ми обов'язково оцінюємо, це його консистенцію, тобто наскільки воно концентроване. Але щоб це чітко зрозуміти, нам треба таким чином келих бовтати і потім чекати, так би мовити, слізки, ніжки, хтось по-різному їх називає, і ви можете побачити, як наше вино, от бачите, я кручу келих, а воно таке вже ребристе. Чому? Тому що вино наше в даному випадку досить, називаємо це, концентроване. Наступним чинником, який ми будемо визначати, це є інтенсивність аромату, але, знову ж таки, це Sauvignon Blanc. Він апріорі є інтенсивний, але якщо порівняти його з Sauvignon Blanc Нової Зеландії, він все-таки, я б сказав, на сходинку стриманіше. І, до речі, якщо ви будете з європейцями спілкуватись на цю тему, вони не люблять занадто ароматних вина. Чому? Тому що, я це пов'язую з тим, що вони споживають досить часто, це, умовно кажучи, там 2-3 рази на тиждень, і таким чином вони хочуть більш стримані вина, тобто не настільки кричащі. Людина, яка споживає, менший досвід має,
то вона, звісно, хоче ті вина, де ароматика занадто інтенсивна, тому що ці вина будуть зрозуміліші мається на увазі, ви щось відчуєте там, тому ви тяготієте до більш ароматних сортів винограду. І, звісно, якщо ми говоримо про Україну, то багатьом давайте мускат, він буде просто дуже подобатися, не дивлячись на те, що досить вузький спектр ароматичної складової є в сорті винограду мускат. Отже, по інтенсивності це інтенсивно, він не є сильно інтенсивним. По складності своїй, я б сказав, що це є достатньо складне вино. А коли ми говоримо про складність, то тут питання скільки дескрипторів, тобто скільки груп є ароматів. Ну, по-перше, сорт винограду Sauvignon Blanc – це, так би мовити, той сорт винограду, який викликає завжди таку цікаву посмішку у людей, тому що ефектний Sauvignon, він має аромат Pipì di Gatto. Pipì – це піпі, а гатто – це кішка. Ну, італійці називають Pipì di Gatto, тобто піпі із кішки. Таким чином, у тих, у кого є вдома кіт, повірте, аромат кота і аромат Sauvignon, вони дуже сильно пересікаються. Але щоб говорити про більш такі апетитні речі, назвемо це так, то можна спокійно сказати, що це почка чорної смородини. Почка – це почка. Брунька чорної смородини, або якщо ви візьмете ще фінікове дерево, італійці називають фігове дерево, то потерти листочок, і ви відобразите абсолютно ту ароматику, яка є в совіньйоні. Тому десь такі, знаєте, відтінки чогось зеленої, скошеної трави, листя томату, щось подібного, вони завжди супроводжують цей сорт винограду. І тому, повертаючись до дескрипції, я б сказав, тут є дві складові. Тобто перша – це є фруктова, друга – це є в даному випадку не квіткова, а трав'яниста. І таким чином ми маємо дві групи чітко виражених ароматів, і заслуговує він на достатню складність. Що стосується якості, то він перфектний, тобто якість у нього гарна. Я не буду вам всю таблицю описувати цих смаків, щоб не витрачати час, але що стосується смаку, ми обов'язково з вами продегустуємо. Сухий. Що стосується алкоголю, то легкий. Навіть 12,5% алкоголю ви не відчуваєте, вас тут нічого не зігріває. Далі в нас йде така складова, як поліалкоголь, слабої м'якості, тому що це, хоча, можливо, навіть достатньої м'якості, тому що слабкої м'якості це було б, напевно, типово для звичайного совіньйону, а так як він перезрівший, то тут відчувається, що таке загалом поліалкоголь. Якщо дуже коротко пояснити, то це щось формат гліцерину в вині. Тобто, наскільки ваше вино, так би мовити, жирне. І тут все-таки буде достатньо рівень поліалкоголів, майже достатньо, тобто між слабкою та достатньою. Далі це було все, ми описували м'яку складову смаку, зараз будемо описувати жорстку, тому що м'яка і жорстка і формує насправді баланс вина, тому що якщо ваше вино не збалансоване, сьогодні було на дегустації, останнє вино солодке, ну кислоти там взагалі немає, мовно кажучи, сплошний цукор, і таким чином це вино вас ніяким чином не зваблює, тому що немає балансу. Що стосується кислоти, дозвольте, я ще раз це зроблю. От як тільки я взяв ковток вина, мої рецептори відчули кислоту, що вони роблять, на вашу думку? Вони захищаються. Яким чином захищаються? Вони агресивно видають слину. Чому? Тому що вони бояться, що їх спалить кислота, і вони реагують чим? Слиновиділенням. І таким чином, щоб визначити кислотність вина, ви робите ковток, не обов'язково його ковтаєте, випльовуєте, і блискавична реакція, ваші рецептори так сильно захищаються. Тут достатньо кислоти, воно реально свіже, саме по цій причині не відчутно алкоголю, тобто кислота повністю закриває алкоголь. Але в нас є ще одна. Таніни, звісно, ми в білому вині не вичисляємо, тому що воно також відноситься до жорстких речовин, але в білому вині тільки в оранж-вайнах і загалом винах, які мали скін-контакт, тобто контакт з шкірки на суслі, таким чином таніни можуть передаватися навіть у білому вині. І ми переходимо до мінералів. Коли ми говоримо мінерали, то це в даному випадку реально мінерали, тобто назвемо це якась солонуватість, яка може бути
передана через коріння в виноградну лозу, і таким чином вино має цю мінеральність, тому що вона з іншого, як то кажуть, формату ніде не візьметься. Тому вина, які лоза, точніше, яка вирощується на виноградних, прийшов ще один клієнт у нас тут, так. Вина, які вирощуються на мінеральних ґрунтах, вони, звісно, володіють більшою мінеральністю, вони більш цікавіші, вони насправді цікавіші за рахунок того, що вони є гастрономічні, тобто з такими винами ви легше споживаєте ту чи іншу страву. Отже, мінеральність. Мінеральність – це задня частина язика, трошки пізніше, ніж після кислоти. Ми так само бачимо, але більш повільну реакцію наших рецепторів, нашої слини, і воно тихенько от зараз починає мене вже топити. Тобто величезний об'єм слини виділяється. Звісно, це не контрольована складова, тому що стосується мінеральної, я скажу, що воно достатньо гостре, і таким чином в мене одразу в голові, знаєте, вибудовується, з чим його поєднувати, але до цього прийдемо пізніше. І отже, баланс, наскільки м'які речовини були збалансовані жорсткими речовинами, я б сказав, що це є вино ідеально збалансоване. Я не знаю, що йому додати, я єдине скажу, розумію, що якщо буде дуже жаркий рік, ну тут 12,5% алкоголю, наприклад, давайте, не знаю, до речі, 23-й, конкретно для регіону Венето, але якщо виноград зібрали трішки пізніше, і там буде 13% алкоголю, це значить кислоти буде менше. Таким чином, в результаті баланс уже не може бути не настільки ідеальний. І головна ціль винороба в чому полягає? Звісно, вчасно зібрати. Але ми не забуваємо, що вино Тардо, якраз його фішка в тому, що вони дають перезрівати сорт винограду Sauvignon Blanc, щоб ароматика його була схожа на цю ароматику маракуї і таких собі екзотичних солодкуватих фруктів. Але якщо виноградники ваші розміщені вище над рівнем моря, ніж, наприклад, інші, то перепад денної та нічної температури набагато вище, а як результат ви отримуєте, зберігаєте кислотність, не дивлячись на те, що цукристість так само набирається, яка з часом при процесі бродіння буде, звісно, перетворена в алкоголь. Отже, далі в нас йде. Що стосується смаку, я з вашого дозволу дозволю ще собі долити. Ви, якщо дивитесь, то так само побалуйте себе додатковим, то кажуть, ковтком вина, щоб воно не нагрівалося. І ми переходимо на інтенсивність смаку. Інтенсивність смаку – це та складова, яка дозволяє зрозуміти, з якою силою страв бажано це вино споживати, тобто наскільки воно потужне в смаку. І, звісно, якщо мінералів багато, якщо, давайте я фантазую, я зараз не про біле, загалом про вино. Таніни є, якщо кислотність є, якщо алкоголь є, поліалкоголь також, то, звісно, перед вами досить потужне вино, яке може втримати з тої сторони, як то кажуть, барикади, величезну, потужну страву. Що таке страва потужна? Це, по-перше, з величезною кількістю інгредієнтів, друга складова – жир. Тобто, чим жирніша страва, тим, звісно, вона важча. Але якщо у вас є вино з високою кислотністю, то відбувається процес такий, коли ми миємо посуд. Коли ми купляємо миючий, а в ньому є лимонна кислота, і вона з легкістю змиває жир з тарілки. І таким чином наше вино також гарно, якщо у вас, наприклад, не знаю, риба сом приготовлена там, не знаю, якомусь вершковому соусі. Ну, це те, що мені в голову приходить, дегустуючи це вино. То не дивлячись на те, що ця риба жирна, так само, як і скумбрія, якщо вона буде, наприклад, якась виготовлена на грілі, то вино завдяки своїй кислотності повністю буде омивати вашу ротову порожнину, очищувати, так би мовити. І саме по цій причині, до речі, європейці, вони, так би мовити, вони п'ють вино, але це не ритуал пити, аби оп'яніти. Вони п'ють вино, коли споживають їжу, це як доповнення до їжі, щоб можна було, одним словом, збагачувати свої смаки. І друга складова, така собі, яка не говориться офіційно, це очищати ротову порожнину від залишків смаків і впливу страви. Тому, поєднуючи одне з одним, вони з однієї сторони доповнюють, з іншої сторони вино готує наступний крок, щоб сприймати страву, а страва готує цей крок, щоб сприймати вино, споживати вино. Давайте повернемось до інтенсивності смаку. Сказав інтенсивності смаку і вже абсолютно все вино не виплюнув. Половинку відпустив сюди. Чому?
хочеться відчути цей смак. Він знову ж таки відчувається ця свіжість, типовість Sauvignon Blanc. Ну, це один із найлегших сортів винограду, який можна всліпу вгадати. Ви там вдома з собою пограйте тим, що всліпу, Sauvignon Blanc вичислити отак. Це єдине, що якщо він неякісний, він не відображає сортову характеристику. Що таке неякісний Sauvignon Blanc? Ну, давайте пофантазуємо. Це, наприклад, регламент Тре Венеції, це апелясьон, він дозволяє висаджувати від 3 до 5 тисяч лоз на гектар, а збирати від 7 до 12 гектолітрів. Умовно кажучи, давайте там від 7 до 12 літрів вина, тисяч літрів вина. Але якщо ви свою виноградну лозу навантажите більше і зберете, наприклад, 2 рази більше, то що ви отримаєте? Ви отримаєте просто більш, таке в народі кажуть, водянисте вино. Начебто воно не має якоїсь такої структури, воно майже бліде, як вода, воно буде в якійсь мірі питке, воно замінить вам воду, ефектно, буде мати, звісно, кислотність, ароматика буде менше, колір буде менш забарвлений, смак буде менш цікавий. Тобто це, одним словом, ви програєте в його концентрації. І, звісно, якщо таке вино і алкоголь одразу впаде, там всі показники одразу там на мінімум 2 рази впадуть, і таким чином в сліпій дегустації, звісно, вам буде важче визначити це вино. І коли ви запитаєте про цінову категорію, якщо ви, давайте, я фантазую умовні речі зараз, купляєте собі за 50 гривень пляшку вина сорту винограду Sauvignon Blanc, повірте, характеристику цього сорту винограду в цьому вині, вирогідніше ви знайдете, хай так буде, відсотків 15. Якщо ви купляєте, я цифри умовні називаю, вино Sauvignon Blanc за 100 гривень, то вирогідніше ви там знайдете характеристику того сорту винограду, з якого воно зроблено, там, наприклад, 30%. І так далі. Тому, коли ви купляєте високоякісне вино, що таке високоякісне вино? Давайте так, в середньому зараз скажу, тому що ми зараз на рубежі підняття цін зі сторони виробників суттєво, це пов'язано з масою факторів, зараз не будемо про це говорити. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я окремо запишу відео. І загалом ставте лайки, до речі, відео, і підписуйтесь на відео. Чому? Тому що, бачачи вашу реакцію, я буду розуміти, що це буде корисно, а наша головна ціль – це підняти культуру винопиття в нашій державі. Отже, що для мене значить якісне вино? Напевно, це вино, яке коштує більше, ніж $6 за пляшку. Чому я прив'язуюсь в даному випадку до долара? Тому що так легше, воно більш буде актуальним з точки зору часу. Те, що дешевше, я не закажу зараз, якщо існує якась акція, але те, що дешевше, воно для мене начебто витрата коштів, які ви взяли, просто виконали на вулицю. Тому що $6 на сьогоднішній день – окей. $5. Давайте $5, я округляю до 40 гривень, це 200 гривень за пляшку, якщо ми говоримо про якийсь іноземний взірець. Якщо ми говоримо про місцевий взірець, то давайте тоді візьмемо планку там не нижче 150 гривень. Чому? Тому що таким чином є гарантія того, що всередині буде більш-менш високоякісний продукт. Але якщо говорити за іноземні, то, звісно, вони будуть з точки зору своєї вартості дорожче, хоча різні історії бувають, але десь цифри ось такі. Отже, повертаючись до оцінки вина, звісно, нам вартує сказати ще про його післясмак, враховуючи, що в нього мінералів було середня оцінка з всієї шкали, то можемо сказати, що воно слабої стійкості, тобто десь 3-4 секунди після смак ми відчуваємо. Далі якість смаку абсолютно типовий з точки зору вина і з точки зору сорту винограду, претензій абсолютно ніяких немає. Далі тіло, це те, що я вам говорив вже, наскільки воно є потужним з точки зору аромату, смаку і так далі. Це є тільне вино, воно не є слабким, тобто воно потребує середнього розуміння. Це в прямому сенсі, якщо так дуже примітивно пояснити, це як і тіло, коли ви бачите, що людина володіє, вона така в тілі, тобто і сильна, не слабка і так далі. Більш детально, знову ж таки, в школі вивчаємо. І вік. Вік – це на якій стадії еволюції знаходиться це вино. В даному випадку, я б сказав, готове. А готове – це значить, що для мене загалом ідеально це зріле вино. Але це більше стосується червоних вин або, наприклад, солодких. Коли ми говоримо про такі білі вина, то готове також є гарна стадія, коли ви можете відкорковувати і насолоджуватись ним. Але я все-таки... прийдеться ще раз в магазин їхати. Бо 2 пляшки у нас відкриті, нагадаю, ось так ось. Хочу ще одну пляшку придбати, покласти в льох,
свій і забути. Я собі прям покладу нагадування на телефон, щоб коли йому буде, давайте так, 5 років. Окей, давайте 5 років. Тобто, коли буде 2027 рік, я спробую, ну не спробую, я обіцяю вам, що вийду в ефір з цим же вином цього ж року урожаю. Ми таким чином потім зможемо порівняти для себе, яким чином розвивається наше вино. Чому? Тому що я вірю, що його концентрація, і не дивлячись на те, що досить невеликий відсоток алкоголю, всього 12,5, і скаже багато хто так, білі не витримують, але я бачу потенціал цього вина, і я би хотів його бачити не кольору солом'яного, а більш такого золотистого, тому що до янтарного до бурштинового ми його тримати не будемо, тому що воно вже буде не в кондиції, але до золотистого хотілося б. Чому? Маленький лайфхак. Чим довше ви витримуєте біле вино, тим більше воно стає темнішим. Чим довше ви витримуєте червоне вино, то з часом воно стає світлішим, ніж було в молодому віці. Чому потім розповім? Краще приходьте в школу, там все в деталях є. Отже, резюмуючи, у нас ще є такий показник, як гармонія. Що таке гармонія? Це наскільки візуальна складова відповідає ароматичній, а ароматична, умовно кажучи, смаковій. Тобто, наскільки воно відповідає очікуванням і все. Тобто, давайте так. Візуальна складова. Ми бачимо, що це солом'яний відтінок. Ми розуміємо приблизно, що по ароматиці відчувати. Ароматика трохи домінує, тому що це є сорт винограду ароматичний, і вона, звісно, нас більше вражає. І смак, до речі, якби він не був настільки кислотний, він би був не гармонічний. А так він є гармонічний. І я вам насправді в гарному сенсі ці плюси вина розповідаю не тому, що якимось чином з ними пов'язаний. Він дійсно ефектний, якісний. Що стосується балів, по 100-бальній шкалі, то я б сказав, що це вино, я б йому сміливо дав 87-88 балів із 100 по якості. Мало чи це багато? Мені здається, для вина, яке коштує 10 євро, це просто супер, ефектно. І, до речі, на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо Нову Зеландію, Нова Зеландія приблизно в такій ціновій категорії знаходиться. Вона, на жаль, за останні роки суттєво подорожчала. Але порівнюючи з тою ж Новою Зеландією, повторюсь, от там буде вино більш хрустке, більш інтенсивне, але менш концентроване. Тобто Sauvignon Blanc новозеландський такої цінової категорії. Ви будете легко пити і втамовувати справу. З цим вином ви вже можете брати, до речі, тихенько перейшли до поняття поєднання з гастрономією, брати салат, якийсь теплий салат, брати рибу на грилі, брати різотто, якийсь виготовлений. Якщо ми говоримо про українські страви, то я б з задоволенням, до речі, вареники з шкварками і картоплею сюди порекомендував, навіть якщо вони будуть з сметаною. Чому? Тому що ця жирність сметани, або навіть якщо шкварками запечений, то ця кислотність буде гарно відображати і транслювати це, поєднувати. А, до речі, по секрету, якщо ви в ці вареники з картоплею додасте трохи парміджано-реджано, або якийсь український сир з Закарпаття, там є селицька сироварня, і натрете зверху напівтвердого сиру на свої вареники, навіть якщо вони будуть сметаною, це буде щось надзвичайне. А якщо ще ви захочете більшої екзотики, то просто, але нікому не кажіть, то просто в картоплю, якою будете наповнювати вареники, додайте трохи оливкової олії з трюфелем. І що буде? Буде неймовірний ефект, який ви просто запам'ятаєте на все життя. Так, із білих вин, Sauvignon Blanc, моє любиме. Спасибо за інтересну бесіду. Будь ласка, Олено. Окей. Якщо ще є питання, пишіть, а я з задоволенням відповім. Щодо еногастрономії, я вам розповів свої секрети. Так, вітання від Нижнього селища. Ярік, дуже вітаю. Це одна із, якщо це саме те село, де та сироварня, про яку я говорю, це один із найекзотичніших, я хотів сказати, найексклюзивніших. Чому? Тому що цей сир, якщо ви десь побачили, його точно треба купляти, тому що його мало є, невеликий об'єм виробництва. Я був на сироварні, наскільки власник розповідав, він не планує розширювати об'єм виробництва, але смак просто космос. Окей, здається, все розповів. Хочу нагадати також за умови
нашого розіграшу наступних 3 сертифікатів на безкоштовне онлайн-навчання в школі сомельє. Я, до речі, рахую, що кожен громадянин України має закінчити школу сомельє. Чому? Це як водійські права отримати. Ви можете вино не споживати, але розбиратися в ньому ви не те, що вимушені, це неправильне слово, але мусите. Чому? Тому що весь цивілізований світ, якщо ми говоримо про знання вино, якщо ви в ньому щось розумієте, ви зовсім іншої складової особи зразу стаєте. Ну і загалом вино – це є окрема мова навіть у діловому світі. Тому знайте, що вино відкриває нові горизонти. А Ярик нам пише: так, я родом із Нижнього селища і працюю в шато, сир та вино в крові. Дякую, Ярик, я зрозумів тепер, звідки у вас таке натхнення до вина. Окей, всім дякую. Ставте лайки цьому відео, я його зараз збережу, буквально зачекайте 30 хвилин після стріму, залиште коментар для того, щоб отримати, повторюсь, можливість розіграшу і участі в конкурсі про безкоштовне навчання в школі сомельє. Сподіваюся, що вино Тардо від Вілли Санді 2022 року, яке, до речі, повна назва Тардо Совіньйон Tre Venezii 2022 року, Вілла Санді, регіон Венето, Італія. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Магазини Оквайн, вони є імпортерами цього вина, тому там ви знайдете точно. Всіх люблю, обіймаю. Пока-пока. До наступної п'ятниці.